Доброго дня, друзі, доброго вечора. Вас вітає радіо Голос столиці». Я вітаю наших радіослухачів, які слухають нас на 106FM. Також я вітаю телеглядачів, які зараз слухають, точніше, бачать нас на першому автомобільному каналі в прямому ефірі. Це програма першої передачі. І Ми сьогодні, як завжди, в цей час будемо говорити на автомобільну тематику. І сьогодні ми будемо піднімати ну, таке дуже з одного боку, болюче, з одного боку, дуже важливе питання, дискусійне питання це автоматична фіксація правопорушень. У нас буде телефон прямого ефіру. Можете телефонувати, задавати ваші питання. Ну і безумовно, це Viber, який працює на протязі всієї нашої. Програми, ну що ж, і зараз ми представимо, хто у нас в студії. Я завжди місце ведучий це Віталій Новак, замдиректора директора медіа групи автоцентр. Добрий вечір всім. Добрий вечір. Також начальник головного сервісного центру МВД Владислав Криклій. Добрий вечір. Добрий вечір. І народний депутат Ігор Діденко, голова е транспортного комітет з безпеки дорожнього руху під комітету да. комітет. з, з безпеки дорожнього руху людина, яка займається цим питанням, і ми очікуємо від вас сьогодні дуже важливу, можливо, навіть якусь інсайдерську інформацію. І щось вечора. багато знаю. Інсайдер. Інсайдерську інформацію. <ріх> Я тебе більше скажу. <ріх> мене навіть <даже> уже остановили. <ріх> а навіть так. Це <ріх> <ріх> да. було вообще в 5 чи в 6 утра, дуже вот очень, очень рано утром. Я причем поехал по бородскому проспекту со скоростью, ну, чуть-чуть больше, 90 км в час, признаю, mm -hmm. но не сильно. Не сильно, не сильно. Сзади пристроился патрульный автомобиль, включил мигалки, синие, красные. Естественно, остановился, подошел полицейский, спросил, куда я спешу. я ему ответил. Он вежливо очень предупредил, сказал, что вы же знаете, что уже все, все под контролем, поэтому привыкайте. Я ему сказал, буду привыкать. Но это было интересно, и я как-то даже, ну, даже приятно, честно. И ты поехал без того же 100 километров за водой. И до сих пор так и езжу, да. Так что работает, работают ребята, и, ну, не знаю, по крайней мере, мы пытаемся как-то с этой ситуацией тоже немножко все исправить, потому что Несмотря на то, что мы пытаемся и рассказываем, и вот прошлый эфир у нас был посвящен этой теме, очень много вопросов постоянно у нас на сайте. И когда начинаешь вот в эту тему вникать, вот у нас Таня Федорчук, наш журналист, специально uh -huh. эта тема занимается, а, ну, очень много информации противоречивой и неправдоподобной. Да? Я думаю, что вы тоже, да, Влад, с этим сталкиваетесь. Или как вопросы поступают же к вам тоже, да, что у вас и приборы не сертифицированы, и... Да, Взагалі, це не те прибори, і їх руки брати нельзя. Тут постоянно, вот, это идет волна. Безумовно, до приводі є постійні зауваження. Єдине, що нагадаю, що власне приводом займається поліція і ручною фіксація порушень право дорожнього руху, це компетенція поліції так, так, я, я сейчас просто ближе к тому, уже ближе к темі, поскольку я насколько понимаю, ви конкретно отвечаете, да, именно за техническую сторону будущей уже е, автоматической фотофіксації. Насправді в нас є робоча група, туди Залучено чимало спеціалістів, в тому числі і представники національної поліції, і патрульної поліції, і департамент інформатизації, власне, який формує інформаційну політику, ну і головний сервісний центр. Тому що наразі ми нагадаю, адмініструємо єдиний державний реєстр зареєстрованих транспортних засобів, власників транспортних засобів, водійські посвідчення. Вся ця інформація в нас зберігається раніше була адмінпрактика. Ну і найближчим часом теж скажу, що поновиться власне реєстр адміністративних порушень. Він буде на базі. Нашої системи функціонувати. Тобто, фактично, це таких три основних кити, які дозволяють в подальшому створити і напрацювати інформацію для підготовки листа щастя. Я просто думаю, що по аналогії з тими нововідніми струкавими, ми, навіть, отримуємо, опять же, от, ну... Волну, скажем так, ну, назовем ее интереса. А, две волны, то есть, это будут, с одной стороны, технические вопросы: да, насколько вот та техника, которая будет дорога... и это Это машина, когда Да, вот это угу. вот, что ты правильно сказал, угу. не если заработает, а когда заработает, да. А, Технических вопросы к той технике, которая, собственно, будет использоваться, насколько она там соответствует всем международным стандартам и так далее. И правовые. Но правовые это мы скорее уже к Игорю Анатольевичу задаем свои вопросы, да. По тому, насколько те законопроекты и законы, которые уже сейчас приняты, насколько они с этой ситуацией справляются, насколько они уже Готових нашим реаліям. А дочерчі, ви готуєте до такої хвилі, просто судових якісь позовів і так далі. Там я знаю вже точно, що деякі адвокати вони вже готуються. Ще цю автоматичної фіксації немає, ще й близько навіть немає. Невідомо, не коли вона буде. Але вони вже там складають... Они вже предлагають допомогу. Предлагают так, так, да, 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 да. якісь вже да, да, позови да, там да, складають, да. якісь, якщо к вам прийде письмо щастя, дзвоніть мені. Я рішу ваше питання. Потрібно ось так зробити, щоб там, суди... оплата наперед, <рес> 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 Можливо, так. Якщо ми говоримо, що ми запроваджуємо фотофіксацію, і що ми на цьому на цьому лиху, яке ми маємо на дорогах, будемо піаритися, я вважаю, це ну, така адвокатська робота, вона не є фаховою. Тому що якщо повернути до концепції запровадження, де будуть стояти камери, на попередній зустрічі ми говорили, що поліція буде фішувати ті місця, де будуть стояти камери. Зараз вони трошки багато фішували місць, да але вони стоять для того, щоб попередити швидкість в тих містах, де гинуть люди. Зменшити швидкість, і ми так само, так само маємо запроваджувати камери в тих містах, де люди швидко їдуть і збивають пішоходів. Тому що якщо взяти статистику, нашу, то 40% смертей на дорогах це пішоходні переходи. Це міські населені пункти, де збивають mm -hmm. людей. Тому, якщо фахівці, які мають ну, фахове юридичне виховання, і будуть вони оспарювати рішення для того, що людина швидко їхала із Так і Будуть зупинили, оспарювати, будуть. вже робили. Це нормальна практика. Ми маємо суспільство демократичне, ми маємо законопроект. Якщо вони скажуть що щось не так в законопроекту, то ми підкоретуємо і зробимо якісніше те, що потрібно зробити. Але я хочу зауважити, що вже працює, вступив в силу законопроект що стосовно паркування, як ми називаємо, в якому є елемент заочної постанови. Uh -huh. І на основі цієї заочної постанови будуть ви практика залучення до відповідальності людей, які порушили швидкісні норми. Ми вже говорили, де вони будуть швидкісні норми, якщо ми маємо. Камери в тих місцях, де люди швидко їдуть, тому що там багато аварій. А в першу чергу ми домовились поліція, таке воно і буде. Тому ми робимо профілактику смертельності на дорогах і в тому числі відповідальність тих людей, які збивають людей, тому що вони ж також мають покарання. І все це пов'язати можна ну, в ефективну систему праці з швидкістю, тому що всі фахівці, які приїжджають в Україну, говорять, якщо ви впроводите якісно елементи з фотофіксації, ви зменшите смертність mm -hmm. на дорогах на 30%. Приклад Польщі. Яка за три роки за кошти Євросоюзу пан влад був там може потім більш якісно розказати. Вони за два роки зменшили на 50% смертність на рухах. і це головне Це фантастичні результати. Ну, так ми не зараз зробимо не... паузу і йдемо на рекламу. Інформаційний блок це програма. Перша передача. Ми сьогодні будемо говорити про автоматичну фіксацію правопорушень. Залишайтеся з нами. Та, друзі, ми продовжуємо наш ефір. Це перша передача, це радіо Голос столиці», це перший автомобільний канал. І у нас сьогодні в студії Ігор Діденко, це голова підкомітету з безпеки дорожнього руху. А також Лислав Криклій, начальник головного сервісного центру МВД. Віталій новак за медіагрупи медіа групи автоцентр. Мене звати Олександр Феченко. Сьогодні ми говоримо про автоматичну фіксацію правопорушень. До речі, ви можете просто зараз вже починати писати нам на Viber, телефонувати. Бачу, що телефонні дзвінки вже поступають, хоча ми ще не оголошували телефонний номер. 044 – це код міста Київ 377-55-85. Будьте уважні, запишіть 377 55 сім 85 044. Це Київ. Якщо ви дивитесь нас по телебаченню і телефонуєте не з Києва. Є телефонний дзвінок. Давайте ми послухаємо. Доброго вечора. Да, доброго вечора вам. Як вас звати? Е, мене звати Сергій Старенький, я адвокат. О, е. ми, ми вас очікували сьогодні. Ми так, вам рекламу є, що... Дякую, дякую, що очікували. Але, мабуть, ваші гості не очікували, оскільки дозволяють собі трохи зневажливо ставитись до роботи адвокатів. То я попросив би по перше цього, не збити, оскільки адвокати не, не професійно діють, коли захищають людей. А ну, наспаки професійно. Це по перше, дякую. По друге, я б хотів запитати ваших ну, гостей в студії, uh -huh. яким чином вони прокоментують те, що оці, ці нібито нововведення, які насправді не є нововведеннями, а є граблями яким чином будуть закриватись питання, якщо автоматична фіксація буде складати автоматично протокол на власника автомобіля, а не на водія, який керував цим транспортним засобом, якщо було зафіксовано, тільки є рішення конституційного суду, що це є неконституційно. Дякую вам. Дякую, дякую, Сергій. Ось так. Поставив, я не знаю, в кут глухий чи ні? Чи є відповідь на Гості задумались. <ріст> хто, хто, хто відповідає? Скажи про це. Добре, дя дякую за запитання. Єдине, що хочу зауважити, що ніхто не казав, що зневажливо ставляться до професії так, адвоката, я, я теж цього адвоката, та, чесно це, кажучи, в ефірі цього не почув. Це, напевно, на іншу радіостанцію про це перемикав? Так, да, може, все, -все можливо. <сум> Стосовно того, граблей, на які повторно наступають, теж посперечався би, оскільки наразі існує технічний регламент який був прийнятий, і саме головне, існує національний стандарт ДСТУ, який прийнятий, який чітко регламентує, які технічні засоби вимірювальної техніки можуть працювати, і які до них вимоги. Стосовно того, що неконституційність, нагадаю також для слухачів, що передбачено нововведення новела завдяки законотворців належний користувач. Це таким чином можна уповноважити когось і внести цю інформацію до реєстра належних користувачів, у разі, якщо власник передає комусь транспортний засіб, він зазначає, хто власне цим транспортним засобом керує. Це дуже актуально як для фізичних осіб, які передають транспортний засіб в управління або по довірності, як це регулярно uh -huh. е відбувалося раніше. Ну і звісно, для юридичних осіб та для лізингових компаній, перш за все стосовно е тих е оскаржень і рішень, які були раніше. Там розглядалася така була навіть дискусійна панель з, з приводу цього, і існує в Голландії, е якщо я не помиляюсь, справа про е Голландії, Нідерланди проти Фалки, якраз коли теж е ось таке заочне рішення приймається е на власника, накладається адміністративне стягнення. Ну і він намагався сказати, що це незаконно, неконституційно і звер звернувся навіть до європейського суду uh -huh. е щодо захисту прав людини. Е ну і програв він той суд. Власне, ця інформація є, тому я вважаю, що Конституційність або неконституційність у нас немає прецедентного права, тому кожен випадок треба буде знову ж таки звертатися, якщо будуть у шановних адвокатів якісь там зауваження або заперечення. Це, звісно, їх право безумовно. Вони можуть звернутися. Але на сьогоднішній день, на відміну від того, яка була перша спроба запуску автоматичної фотовідеофіксації, вона дійсно була невдала, і, і тому всі пам'ятають, і там сподіваються, або не сподіваються, що знову ж таки будуть допущені такі самі помилки. Я хочу зазначити, що система не запустилася там і жартують, чому там другий рік, uh -huh. там третій рік поспіль не запускається, тому що насправді треба було врахувати дуже багато речей. Ось е пан Ігор Дуденко знає, що у нас майже два десятки е це законів. Точніше, законне підзаконні акти постанови кабміну уряду і накази сумарно двох десятків документів доходить і зрозумів, що кожен цей документ він має пройти через безліч бюрократичних кабінетів і кожен зі своїми зауваженнями там від і сусідніх міністерств відомств, і потім всі ці зауваження опрацювати. І на жаль, не всі розуміють це не комерційна установа, там де дійсно у всіх є бажання взяти досягати максимально короткий термін результату і мети. Лад я хочу, ще повернутися до Сергія, який телефонував таку ситуацію. Давайте розглянемо. От минулому році, наприклад, людина продала автомобіль, виписала довіреність на 5 років. От під кінець року ми вмикаємо, запускаємо фотофіксацію. Буде ж така ситуація, так що він почне отримувати ці листи щастя. Ну таких випадків випадків дуже багато людей, які продали свої автомобілі. По довіреності там на 3, 5 років вони будуть отримувати все ж таки, і потім їм кожного разу вони повинні будуть ходити до поліції і виправдовуватись, що не вони були за кермом. і це при тому, що я впевнений, вони вже навіть не знають, де їх автомобіль як взагалі знайти. Ну от така ситуація. От я продав, що мені робити, а новак купив. Ну я його не знаю. В мене немає його телефону, я не знаю, де він мешкає. Це не користувач в даному випадку. Це якраз от передбачив цим. Механізм, ви, Олександр, тоді зазначаєте, в такому випадку ми під нормативку реалізовуємо спеціальний сервіс, де через електронний кабінет ви зможете зазначити, що ви передали пану Новаку Автомобіль в користуванні, фактично, йому будуть тоді вже приходити на його адресу. Вся інформація Це дуже добре, якщо його паспорт бачив. якщо зали... я вже цей автомобіль продав далі, то я опять йду в поліцію, вношу змінення в реєстр далі. Да? Тобто, ми доходимо і хто як... зараз на ньому їздить. Ви його ще не продали, тому що фактично переоформлення не, не угу. було. Тому що транспортний засіб не є переєстрованим, і ну, Олександр да. Феченко залишається. То, да, зрозуміло, то, що... що вся країна продавала по генеральній довіреності. Вони ж перепродавались з рук в руки, там уже і не найдеш свідов. Да, там третій, четвертий, п'ятий, власник. І як можна знайти останнього? Вони всі будуть ходити до поліції і казати, що це не я? Ну, це ж буде така ситуація. Така, ну, така ситуація, як само як і з євро з євробляхами, може відбуватися, але і там, і там ми передбачили механізми і запобіжні механізми. Я не можу сказати, що на 100%, відсотків, прямо от на 100% відсотків відверто, вона все вирішить. Зрозуміло, що людина може не знати, може сама мешк... не мешкати за тією адресою, куди і як власне буде приходити ця інформація. Ну, власне для цього і створюються через повторюсь, електронні сервіси. І власне той власник, який є останній, він так само матиме змогу просто за державним. Номером перевірити цю інформацію, тому що, якщо е, накопиться певна кількість е, там, штрафів, а уявляємо собі випадок ще гірший, Наприклад, власник, який продав по довірності, помер через якийсь час. Uh -huh. Ну і він сплачувати не буде. Борги наростають, потім через якийсь час виконавча служба е, починає виконавче впровадження, і цей транспортний засіб просто беруть і зупиняють і евакуюють під час того, як людина собі вирішила там мандрувати дорогами України, вирішивши, що по відношенню до неї ніякої відповідальності. До і спроще говоря, навіть якщо так ми беремо ситуацію жизненную, то эти автомобили, автомобілі, на яких вже там несколько неоплачених штрафів, вони будуть попадати в систему рубеж, да? Це не система Рубіш, ну, ну... да, але в інформаційну систему МВС не, не, ну, да, і цю інформацію можна буде побачити як персоналізовано через електронний кабінет. Наприклад, Віталій Новак зможе зайти з електронним цифровим підписом або Mobile ID, або Бенк Айді, угу. і перевірити деталізовано всю інформацію стосовно нього. Ну, це я хорошо. А сатані якщо... поліції теж були ну, поліці... поліціянти зрозуміло, тому що в них є право цю інформацію дивитися, і вони на це уповноважені. А просто по державному. Номеру можна буде деперсоналізовану інформацію, побачити і побачити, яка кількість наявних штрафів для того, щоб сплатити можна було. Ви там занотовувати, так да, я хотів акцентувати увагу, що ми коли говорили, що ми продаємо автомобіль по довіреності, це, мабуть, та система була, коли ми не розуміли до кінця, що ми продаємо чи купуємо, тому що довірність це можна дати, а також можна відмінити. Багато людей, які взяли по довірності, розуміючи, що вони купили автомобіль. Вони просто взяли в доручення. Це потрібно взяти на увагу. Друге діло, що маємо час дії цієї довіреності. Є процедури, якщо яким чином, скажімо так, маю довірність і потім я їжджу на цій машині, але вона закінчилась і не має власника. Це потрібно врегулювати. Це питання до сьогоднішній день ще висить в, в тому руслі, яке повинна розв'язати поліція, але ми мали, мали таку історію і повинні також розв'язати її. Це перше. Друге питання, що. Фотофіксація на бізнес-проект, хочу звернути увагу, що в багатьох країнах автоматичною фотофіксацією займаються, скажімо, приватні установи. Ми ж пішли другим шляхом. Ми взяли державну інституцію, яка буде займатися фотофіксацією. Це значить, що вона буде регулювати таким чином взаємодії суспільства, людини і порушення, щоб це було правове, поле і щоб ми зменшили смертність на дорогах. Це дуже важливо. Ми не будемо збирати кошти для того, щоб їх просто фіксувати, збирати. Да? Тому що ми говорили раніше? Була система держатоінспекції, там було там можна було затерти номер, там стерти щось. На сьогодні такої немає. Це дуже дуже активно. Третій приклад Грузії, коли Грузії впровадили систему фотофіксації, ті люди, які жили в селах, вони за півроку навчилися врав. Правильно сказав, мали свої кабінети, так і дуже чітко сплачували ті штрафи, які все буває з людиною. Десь поїхав, вони отримали смс. Сьогоднішні ми мобілізовані максимально. 98% населення має мобільні телефон, тому дуже важливо і імплементувати автомобіль, мобільний телефон, електронний. Електронну почту для того, щоб а швидко форм бачите, в Грузії там е, все так несподівано сталося, і е, е, так дуже сильно б сказав. Дуже багато різних технічних засобів, різних систем. Я їздив в Грузі в той момент і вивчав цей досвід, і там дійсно місцеві жителі просто були в шоці. Е, Дись якийсь, якийсь час, коли автомобілі поліції просто висмикували з потока е, автомобілі порушників, які, тих, тих володарів. Автомобіль, які не сплачували штрафи, але це було декілька місяців, і дійсно, потім всі навчилися. Ну так життя заставило. У нас, я так розумію, на жаль, так не буде. Нас трошки поступово і привчають. Зараз ми йдемо на паузу. Це програма, перша передача. це радіо Голос столиці», Це перший автомобільний канал. Залишайтеся з нами. пишіть нам на вайбер, телефонуйте. Через пару хвилин ми знову в ефірі. Так, друзі, це перша передача на радіо Голос столиці» на першому автомобільному каналі. Ми очікуємо ваших телефонних дзвінків 377-5585, код міста Київ 044, Якщо ви. Бачили можливо там системи трукам то Прокоментуйте, розкажіть. Можливо, вас вже вам виписували штраф. Розкажіть, як це було, що ви відчували. І, то, взагалі сьогоднішня наша тема це автоматична фіксація правопорушень. Було, ду, теж буде цікаво дізнатися від вас, як ви вважаєте? Чи потрібно ну от, вже найближчий час запроваджувати автоматичну фіксацію, чи можливо чи ми до цього. Трошки не готові. Телефонуйте 377-5585, Називайте місто і кажіть, що ви думаєте з цього приводу. Вайбер наш 067-122-106-0 067-122-106-0 Є телефонний Дзвінок я пропоную зараз з нього і почати цю частину програми. Доброго вечора. Добрий вечір. Мене зовут Юрій. Я водитель, живу в Києві. Хотів би прошло 15 минутку вернутися все таки по документам по поводу наложного користувача. Mm -hmm. Я сам являюсь ну, управляв автомобілем по довереності. После захотел захотів зареєстрировався как на користувач користувальщика автомобіля, після звонка на гарячу лінію сервісного танца мені там нічого, разумительно не смогли відповідати. Могу ли я без владельця автомобіля э, сам зареєструватися? Mm -hmm. могут не ответить на такой вопрос. Ну зараз буду да. так відповідати. Дякую за запитання. Дійсно, так, да, сер... це було це може, чи просто так, да, можна відповісти. Я відповім і власне, надам опишу. Ну, по перше, в сервісних центрах. Я дуже радий, хочу зазначити, що ми одна з небагатьох державних установ, яка запустила контакт-центр, і до нас можна додзвонитися. Це, це дійсно Уже круто так. і дуже чудово, що слухачі до нас намагаються додзвонитися. І дійсно, дівчата ще не знають, тому що сервісу ще немає, він не не запрацював, тому відповідні алгоритми вони не знають і не знають, яку інформацію поки що надати вам деталізовано. Це ще розробляється. А тепер, власне, до вашого питання: ви зможете з довіреністю зайти до сервісного центру, до наших працівників або до поліції і зареєструвати себе як належного користувача. Ми це передбачаємо. Такий механізм це в вашому випадку. Якщо ви керуєте на вас довіреність у випадку, якщо ви були власником. Ще раз нагадаю, найпростіша можливість це через електронний кабінет зазначити контактні дані і хто є нажним користувачем. А підтвердження потрібно новака? От я хочу. Я зазначаю, що він без, користується без да. моїм автомобілем. Так, так, ми розглядаємо механізм з підтвердженням, оскільки ми розуміємо, що в реаліях України на жаль таким. Сценарієм зможуть користуватися проти держави, і ну це дуже часто виникає, коли держава сподівається на добропорядність громадян. Ну не всі на жаль громадяни добропорядні, і тоді ми можемо отримати масово якогось там умовного Іванова, на якому буде зареєстровано абсолютно всі Шевченко. Шевченка на усері. З другої сторони, як це вже приємно, що чоловік дзвонить і хоче сам зареєструватися як владелець автомобіля, і Приємно, що він вже почув цю інформацію, він вже знає, І спросив, могу ли я зареєструватися, ані могу ли я не реєструватися. А то знаєте, що штрафи пойдуть на no, Віталій. Скажу, це приємно, і це, по-перше, дальнобачно. Тому що, наприклад, якби я виписав довіреність, от кажу вам реальний okay. випадок, і людина б там не зазна... не зазначала. Ну а я б не знав, хто людина, то напевно на якомусь етапі в мене виникло бажання просто відмінити довіреність. Щоб не сплачувати mm -hmm. за нього там, е, захмарні, е, захмарну кількість штрафів, о, що він там є, системним порушником. <сих> да. Потім він звернеться до мене, я скажу: от тепер давай перереєструємо транспортний засіб, в і все в по нормальному. випадку також є, виходить, питання. Да, я хотів би ще трохи повернутися к питання, от ми в предыдущій четверті заговорили немножко про фінансування. И вы знаете, есть сегодня такое мнение, скажем так, у обывателей достаточно распространенное, что три с половиной года мы не могли вести автофиксацию, а сейчас можем, потому что деньги на выборы очень нужны. Поэтому сейчас это быстренько все заработает, мы соберем очередные миллионы-миллионы на выборы, а потом опять все закрываем. А знаешь, а еще есть ну, такие слухи, в принципе, вот по интернету бегают, что не может просто гроши поделить. А -а -а. Нет, это, это, не могли вести, правильно, что вот три года Миш не МВД, Сервисный центр, сервисным центром. Да, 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 куда, пойдет огромный поток денег, не могли поделить. А теперь уже, когда вот пришло время выбора, тут уже как бы сверху, вот, уже поделили. Давайте расскажу историю. Уже поделили. Вопрос, такой. Ця ділічка почалась в 2014 році, коли були парламентські слухання стосовно безпеки дорожнього руху в Україні, спроможність України в галузі безпеки дорожнього руху. Ми почали говорити про те, що потрібно створити фонд безпеки дорожнього руху, потрібно запровадити фотофіксацію. І багато учасників цього столу і фахівці були на цих слуханнях в парламенті, і від того почалась робота. І дуже складовою роботою це було створення в дорожньому фонді 5% на безпеку дорожнього руху. З Цих 5%, які сьогодні на три роки розписані, дуже багато коштів йдуть на заходи спровадження автоматичної фотофіксації. Купівля техніки, купівля серверів, програмного забезпечення. Це те, що я говорю, що держава фінансує за рахунок коштів, які сплачують за паливо, в тому числі переговоримо про штрафи, заходи з безпеки дорожнього руху, то є нормальним. Ми не запроваджуємо бізнес або не запрошуємо бізнес, який візьме, буде робити бізнес на тому, щоб робити штрафи. Це важливе друге питання: розподілення коштів на сьогоднішній день. Всі кошти від правопорушень йдуть в державний бюджет, тому виникало питання, яким чином фінансувати, наприклад, від парку листів, роботи працівників сервісу та центру поліції. Тому було запроваджено створити законопроекти. Його ж їх було два вже і зареєстровані, але вони не йдуть в зал. І тому мають свої причини. І на останньому засіданні, яке відбулося при виїз... виїзної координаційної ради в Кам'янець-Подільському, було запроваджено таке питання, щоб поліція підготувала законопроект, точніше МВС, підголос за розподілення коштів чітке: 50% від штрафів йде в державний бюджет, 30% йде на поліцію, далі 20%, ой, бачаю, 10% власникам доріг і 10% на заходи з безпеки дорожнього руху. Таким чином, люди, які. Порушують правила дорожнього руху, будуть фінансувати в тому числі і заходи з безпеки дорожнього руху, які включають і камери, і пропаганду, і, і інфраструктури. дороги будуть будувати дороги будуть за інший кошти за угу. останні 95% від дорожнього фонду. Тому це законопроект є. але друге важливе питання, про яке ми можемо проговорити, більш відійдемо практично, хоча практичність на сьогоднішній день, що владу говорив, це важливіше для людей, але де ставити камери, хто буде ставити камери на сьогоднішній день. Відповіді немає, тому що. Управління у Державному управлінні безпеки дорожнього руху, так, поняття воно відсутнє, і на останньому засіданні транспортного комітету був розглянути законопроект стосовно створення агенції з безпеки дорожнього руху. Це фахівці, 20 чоловік кожного дня працюють з питанням безпеки дорожнього руху, в тому числі, де ставити камери, нормативні документи. І все це вдається на уряд, щоб швидко реагувати на тематику безпеки дорожнього руху. Такі створені органи в усіх країнах там якісно кожного дня працює. У мене з того, що, наприклад, запровадили фотофіксацію, все. Там mm -hmm. потрібно займатися на вісім напрямків, які в себе включають там, по 50 пунктів, що потрібно робити. І один із них це фотофіксація, і пішохідні переходи, і багато роботи з дітьми. І все це це професійна, якісна робота, їх повинен хто хтось виконувати. Поліція сьогодні цю роботу не виконує, тому що вона займається контролем. Далі більш ніхто не виконує. Тому, таким ну, то, чином, сьогодні не пішли... вже є рішення у созданні. Транспортний товари. комітет підтримав законопроект і буде виносити зал. А тільки законопроект, да, который должен быть. Сусловно, до, uh -huh. да, створения Агентии с безпеки дорожнього руху. Ну, подожди, ну, получается, что на сегодняшний день мы вроде как бы уже. А, вот даже вот Владислав Крикли нам уже говорил не раз, что до конца года мы ведем фото и видеофиксацию. Было же дело, да? Было. А, Но тем не менее. А вы вот, не забирают ну, свои слова. Виталий сам замкнул, как прием. Я могу процитировать, у меня много вот тут есть вот <laughs> ссылки. Все, все ссылки на вас, да. Но по сути получается, что вот немножко где-то там да, не дожали, да, где-то не хватает, вот тоже то агентство еще не Я Не, не разумеется, что в седа до конца рока ничего не будет. Хто таких різних речах говоримо? Агентство це е, група експертів, які Но... кожного дня аналізують, що робити в галузі безпеки. дорожнього. Оні довжні і вони, руху. Вони, вони должны, би, сказати, де повинні ці камери стоять. По ідеї. Вони Ні? будуть рекомендувати де ставити. Якщо нижче підемо, ми маємо поліцію, яка знає, де проходять аварії і де виникають часто ДТП. Сервісні центри, які будуть обслуговувати постановку цих камер і виписувати процедуру взаємодії з громадянами. Але угу. ми маємо ще три інституції: це власники доріг: це обласні адміністрації, автодор. І міські адміністрації. Якщо це все скласти разом, так, ми на сьогоднішній день не маємо в містах програм з безпеки дорожнього руху. Тому на сьогоднішній день, де ставити камери, буде говорити поліція. Але в майбутньому повинна бути відповідальність міських голів, обласних голів, те, що ми зараз mm -hmm. впроваджуємо в систему державного управління безпекою дорожнього руху. Коли вони будуть кожного місця писати звіти, в яких написано буде загинуло в моєму місті стільки то людей. Чому? Тому що. Yeah. І від цього випливає тоді він буде йти до поліції, говорить, давайте ми бачимо. На місце концентрації ДТП, давайте ще з цим щось робити, тому що я в тому числі відповідальний за громадян, які вже проживають в цьому місті. Є декілька смс-повідомлень, які хочеться зачитати. Віктор пише: Добрий вечір. Звісно, треба фотофіксація, автоматична фотофіксація, але невідворотні покарання теж треба обов'язково, а то ми будемо трошки не готові вічно. каже. Віктор цікаве саме сповідомлення слідуючи, вітає чому не запровадити законом талон реєстрації? Щоб кожен власник був зобов'язаний зареєструвати авто на свій паспорт. А при першому ж порушенні правил руху забирати автомобіль на штрафмайданчик? якщо такого талон немає, поки водій оформить авто на свій паспорт і отримує. Талон реєстрації в будь-якому відділі поліції, і тоді авто вноситься в базу даних на ім'я певного власника Так. Да. Петро Сурово. Київ. Пішоход, здається, пропонував. Ну ось так. Також ще одне питання: а хто буде платити штрафи, коли одним автомобілем пользуються кілька чоловік? Ну, якщо це сім'я, ви, напевно, вже самі там розбираєтеся. Чи ваша жінка, чи дитина, чи можливо ви будете Ну так? Ні, ось це корпоративне. Ну а це Корпор... корпорація, пора ну, да. Якщо це юридично ну, стосовно родини, все рівно є е, належний користувач. Він може знову ж таки, той, хто наразі е, відповідає за транспортний uh -huh. засіб, він зможе, коли прийде штраф, зазначити, хто був фактично за кермом. Так, у нас пауза. Ми зараз зробимо паузу. Це перша передача. Залишатися з нами. Буквально через декілька хвилин ми знову повертаємося до нашого прямого ефіру. Так, друзі, ми їдемо далі. Це перша передача на радіо Голос столиці на першому автомобільному каналі. Ви можете нас чути, можете дивитися і також можете писати нам. Наприклад, на вайбер 067 100. 22 двадцять Це наш номер вайбера. Пишіть, а також можете телефонувати. Останній шанс буквально є в 10 хвилин до кінця ефіру. 044, це код міста Києва. 377, 55, 85, це е, телефон прямого ефіру. До речі, якщо пишете на Viber, вказуйте, з якого міста ви це робите. Нам цікаво е, теж нашу географію зрозуміти, де ви нас дивитесь, чи, можливо, чуєте декілька смс-повідомлень і почнемо далі. Відділ трукам на Чернігівській трасі. Е, так як їх 25 на всю Україну, далі спокійно їхав 140. А откуда взагалі да, у чоловіка уверений, що 25 всі розбросили, може, вони всі 25 на чернігівській трасі зараз. Ось, ось потрібно було 25 поставити на Чернігівській трасі. щоб Для таких, як наш, ним, так, для таких, ним. наш радіослухач, цей телеглядачі не знаю. Ну так не потрібно робити, звичайно. Це працівник поліції написав. <laughs> <laughs> Я жартую, звісно. Так. Ну, а взагалі, ми то давже тут 45 хвилин говоримо про різні там речі. А чи можна сказати, коли ну там? Хоча б в якийсь проміжок часу, коли це все зможе запрацювати, ну насправді робимо все для того, щоб під ялинку можливо для когось і неприємний, да, був сюрприз. Але але все таки, з точки зору безпеки дорожнього руху, нарешті ну почали опікуватися на державному рівні цим питанням, не тільки теоретично вже і практично почали реалізовувати заходи. Угу, то есть... Тому в дуже такому напруженому без перебільшення, щоденно ритмі і режимі працюємо. І, по-перше, це і фінанси, і організаційні заходи, законодавча база, ну і технічна реалізація. Ну, тобто, вот такі большие, ну, я так понимаю, що сильно бюрократия, бюрократія, да? об этом вже сказали. Є mm якісь -hmm. вот реально проблемні которые які решения рішення вот прямо зараз? Бюрократія забирає найбільше часу, ну і як результат найбільше життів, якщо чесно. от так угу. да, тому що сьогодні маємо вже статистику: 18 чоловік кожного дня гине. Це дуже жахлива статистика в Україні, да? тому що великі да, швидкості, да, велика да. інфраструктура якісні дороги, да, і немає контролю. Тому це а великі швидкості, кажете? Ну, а, думаєте, що, що пишуть? Наприклад, Сергій ось тільки що написав. Крім контролю, перевищення швидкості, необхідно повищати розрішену швидкість. 110 – цього дуже мало. 130 або 140 по трасі – ось це добре. Ну, тут, тут я б навіть з чоловіком поспорив, оскільки в Україні таких трас, на яких дійсно можна розрішати велику швидкість, їх дуже мало. Це може дві. Потрібно будувати. Да, тому що Нет, то, ну, якісні не бути, да. Качественні ну, так, потрібно, потрібно, це ж таке друге діло, да. Давайте телефонний дзвінок приймемо, напевно, вже останній в цій програмі. Доброго вечора. Добрий вечір, Назар Київ. Так, Назар, слухаємо уважно. Як ви вважаєте, Я потрібно? Я безумно підтримую цю ініціативу, вважаю, що так все і должно бути. Стремимся в правильне. правильне направлення. Ребятам желаю больших, великої удачі, трудолюбя і всього самого. У меня вопрос есть. Можно отслеживать анонс в каких-то соцсетях о том, что делается, о том, что нужно делать автомобилистам, ну, и как бы тому подобные вещи. Спасибо большое. Что вы имеете на ваше Ну, стосовно того, какая информация появилась. Страница в Фейсбуке есть у вас? Ну, как бы, допустим. Вот я вот Назар, назар, там, назар, вирішати, назар, і... назар, назар, дуже приємно дякуємо за теплі сова, за підтримку. От я робимо все заради таких і, і, і слухачів і громадян, як ви, відповідально. <світ> соцмережі і у нас головний сервісний центр, і у національної поліції, і у патрульної поліції, і у Міністерства внутрішніх справ є офіційні сторінки. Власне, там вся інформація є і на офіційних сторінках, і на вебсайтах. Ну, і я думаю, що ближче, звісно. До анонсів у нас там і в програмі навіть передбачено дорожнього фонду про те, що будуть спеціальні заходи, uh -huh. власне роз'яснення і в засобах масової інформації. Я думаю, що ця інформація буде ну дуже активно з'являтися. Но я от себя добавлю, что эти странички не только существуют, они, как ни странно, еще и живые. И там постоянно обновление постоянно какое-то происходит. Мы на бота скоро запустим. Фото, фотокартку, Криклья, может, это побачить. Там даже фотографуется частенько. <laughs> не, ну, дізна, то... що? Я просто я подписан, я бачу. <свист> Мені мне кажеться, інтересно просто, якщо успішно. А хто вирішив, що бізнес не зробить лучше с обработкой данных и превышением нарушення правил? От ви сказали, що да, так, що ми вирішили, що все-таки государство буде этим займатися. А чому не, не бізнес, як можуть в інших странах, німці, які до нас приїхали консультувати Україну в галузі безпеки, дорожнього руху, вони говорять, у нас філософія держави така, це ще не може робити бізнес, робить держава. Але це країна, яка досягла чудових результатів по взаємовідносинам? Державним бізнесу, контроль, скажем так, виконання рішення, нормальна, чудове судова система. То ми до цього підійдемо. Але спочатку для того, щоб не було, скажем, моделі заробляння на цьому, тому, що після а, що е, не аналізу в, ф... в, да, в, фотофіксації в, просто, там багато, багато є поруки Наприклад, можемо підкритити на півсекунди десь червоне-червоне світло, да, коли машина під'їхала. Багато всього, скажімо, статистики. Але ж ви розумієте, якщо віддали б бізнесу, вони б за місяць б встановили по всій Україні, території України, камери, і от це були б якісь... На кожному ну, війни. Хай будуть, так. А, а держава, у нас немає грошей на це все. І це дуже довго. Держава, держава от... встає. А, так. Це ну, день вам краще є. Знати. Так, я да, держави. <скрес> і спрашивали об этом: какие-то крупні ще є, речі, які не дают запустить, к тому же Новому року. Деньги. Хватає денег зараз. Потенційно так. Так. А, техніка є, ну, і, і, це а, результат використання грошей. Так. Техніка це сертифіцірована, там як... Ди, дивіться, де? воно воно все зав'язано одне за іншим, де таким потягом. З, з кількох вагонів поки не допоки не було прийнято е, змін до законодавства, власне, uh -huh. закон е, е, про зміну в сфері паркування. Там у нас не з'являлося багато новел. І щодо того, як механізм е, відповідальності, щоб там невідворотність покарання було і належний користувач без цього всього, ну, в принципі, не працювало. Uh -huh. е, якщо говорити за закони, до сих пір ще не прийнято рішення. Це була ініціатива от, Ігоря Деденка одного з перших, і наш міністр теж підтримав, щоб не казав, що там хтось на собі концентрує повноту владу. До цього процесу залучили міст міста і власників доріг. Тобто у Кравтодор, міста, ну і в частині залізнодорожніх дорожніх ще Укрзалізниця може теж встановлювати обладнання і зможе отримувати з цього певну суму для того, щоб ага. утримувати і розвивати ці системи. Нагадаю, знову ж таки, що головна мета це власне безпека дорожнього руху, і не може бути більше камери, ніж місць концентрації ДТП або аварійно-небезпечних ділянок. Тому що мені тут згадався колишній президент, я чув байки про те, що Вірменія точно. Ніше, колишній президент Вірменія важливо уточнити, uh -huh. що він на на весілля. Куди його запрошували, дарував місця з фото-відеофіксацією, з камерами, тому що це забезпечує безбідне Тоб життя постоянний да. поток. Як в Нормально так, що від мене, якщо взяти Польщу, наші наш сусідів, вони ж також пішли таким шляхом, що давайте поставимо камери в муніципалітетах. Вони зроблять кошти. Так були міста, де 95% бюджету міста було фотофіксація, Вони поставили камери, де могли. Потім вони відказалися, залишили 300 камер, які вирішили проблематику. Що якісно розуміти, але в них було дві програми. Перша програма аналізує, де проходять ДТП, чому ДТП, а друга рекомендує ставити камери. Якщо міста хотіли ставити камери, вони говорять, беріть таку програму, впроваджуйте, докажіть і будете ставити. А взагалі, що за прилади будуть? Є інформація якась? Я пам'ятаю системи Huawei китайські, якісь українські системи, які там е, тестувалися. У нас ще людина приходила до ефіру, не пам'ятаю навіть звати Києв'янка. Та арбітер, система Арбіта, щось навіть так. Але неважливо декілька систем тестувалося, що вибрали все ж таки, що буде. Вибрали технічний стандарт і технічні регламенти. Власне, вони за цим, no за цим, name. За цим, <реш> Ні, А там уже все одно. Абсолютно так. вірно. За цими е, характеристиками. Ну, я думаю, що виробників 10, а то й більше світових, там, напевно, 20, Всі: і локальні, і німецькі, і австрійські, і угорські, і ізраїльські, і китайські абсолютно всі підходять. Там різниця в чому? Ну, якість, зрозуміло. Ціна. І, і ціна. вартість. Да, тому що там, умовно кажучи, вартість їх там від.

в залежності від того фіксується тільки швидкість, або фіксується і швидкість, і решту там порушень. Скільки смуг може захопити одну, uh -huh. дві, чотири uh -huh. там або більше в зустрічному напрямку, або так там і наскільки там роздільна здатність, наскільки якісно воно там робить знімки. Тобто, в залежності від цього буде і залежати результат. Але базові параметри ми виписали спільно з Укрметартестандартом, це все затвердили, опубліковано, прийнято. Ну а тепер власне вже власники доріг зможуть це. Обладнання згідно е, свого власних лідерів. Е, да. е, це значить, що в Києві Кличко може закупити там -ка. одну компанію, е, в Чернігові іншу. Да. Угу, цікаво. Ми розуміємо, що там теж є певний ризик ну, так. локальний, який я може бути, але однозначно тут не можна звинувачувати вже ані народних депутатів, ані там міністерство внутрішніх справ в узурпації або в якійсь монополії, тому що навпаки, все все віддали на міста, і жодну якусь одну компанію у насукраїна житано. Ніхто знаєте, вас не очікував такого. знаєте, така історія була. <ріх> я слідкував також, був присутній на цих зустрічах. Ну, Розу дуже дуже чудово розвивалося. Приклад, скажем, зміни відносин поліції до своїх виконання своїх обов'язків і суспільства. Спочатку збиралась група, наприклад, фахівців, яких було 5 чоловік. Да? Написали uh -huh. стандарти. Розуміло, ці стандарти були, включали там 3-4 напрямки камер. Потім під'єдналось більше людей, і група, яка 50 чоловік була, всі фахівці, які ви, е, купують камери, виробляють так. Вони всі були доручені написання стандартів. І на те, що маємо 15-20 типів камер. Всі, які присутні, скажімо так, на українському ринку, їх будуть виконувати стандарти, будуть, можуть, можуть бути закуплені, але перед цим повинні бути сертифіковані. Це дуже важливо, це відкрита робота з усіма да, сектором бізнесу, який потім буде продавати камери. Друга важлива річ, наприклад, тих змін відносин до, до безпеки руху. Наприклад, поліція зараз купує драгери з GPS-датчиком. Uh -huh. І ця ініціатива в першу чергу поліції, так тому що вона хоче бути, скажімо, відкритою. І від цього виникає питання, чи будуть потім викреслювати номера із фотофіксації? Да? То, мабуть, влада скаже такої процедури не передбачено, да? не передбачено 20 ні ані, секунди. ані в варіанті автоматичної фіксації, ані навіть зараз по туркамам Там я чув жарти стосовно того, що можна видавати інформацію, там білі або чорні списки. Це неможливо. Єдиний спосіб, як видавати інформацію з турками, це його розбити або спалити. Оце третього Дуже варіанту не існує. дякую величезне. Лислав Криклі, це начальник головного сервісного центру МВД, а також Юри Дуденко, голова підкомітету з безпеки дорожнього руху. Вітаю. Новак, зам директора медіагрупи автоцентр. Мене звати Олександр Федченко. Рівно через один тиждень ми зустрінемося знову в ефірі радіо Голос столиці на першому автомобільному.